Всім привіт! Сьогодні печемо житній хліб на заквасці за найпростішим і найшвидшим рецептом. Нам знадобиться активна житня закваска. Подивіться, як ідеально вона піднялась. Майже втричі. І це при тому, що у мене на кухні всього 20 градусів. Якщо ваша закваска спить, посилання на відео по її активації буде в описі під відео. А для тих, хто хоче гарантований результат одразу, свіжу і сильну закваску можна замовити напряму у мене. Посилання для замовлення теж в описі під відео. Відбираю потрібну кількість закваски, точні грамовки у письмовому вигляді я, як завжди, залишу в описі під відео. Додаю воду. У цьому рецепті я використовую воду температурою близько 30 градусів, щоб процеси бродіння запустилися швидше. Додаю сіль і ретельно розмішую закваску у воді. Нам важливо максимально розчинити її, щоб під час замісу вона рівномірно розійшлася по всьому тісту. Це гарантує, що хліб підніметься однаково з усіх боків. Додаю просіяне обдерне житнє борошно. У рецепті також можна використовувати і цільнозернове житнє борошно. Замішую. Житнє тісто дуже липке, не лякайтесь. Не поспішайте додавати зайве борошно. Використовуйте стільки, скільки вказано в рецепті. Інакше хліб вийде занадто щільним. У чисто житньому хлібі пори й так не бувають великими. Структура завжди середня або навіть дрібнопориста. Тож не чекайте від нього величезних дірок. Ось таке тісто, як пластилін. Збираю його докупи, накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі на 3 години. За цей час мікрофлора закваски зробить свою роботу, тісто стане більш пухким, піддатливим і набуде того самого характерного хлібного аромату. Минуло 3 години, тісто трохи підросло, думаю, вам помітно. Подивіться на ці пори, які утворилися в процесі бродіння. Присипаю тісто і поверхню столу щедро житнім борошном і перекладаю тісто на стіл. Присипати потрібно добре, не шкодуючи. Складаю тісто по колу, дуже обережно, щоб не пошкодити структуру. Пам'ятайте, через те, що в житньому борошні практично немає глютену, воно більш крихке і ламке, ніж пшеничне. Ось так склав, перевертаю і формую тепер із тіста кирпичик. Ще раз добре обвалюю його в борошні, у форму заздалегідь змащену олією або маслом перекладаю нашу заготовку і ще трохи зверху присипаю борошно. Накриваю форму пакетом і закріплюю резинкою. Це важливо, щоб волога не виходила і тісто не підсихало. Залишаю при кімнатній температурі ще на 1,5–2,5 години. Тісто має збільшитися вдвічі. Час тут багато в чому залежить від температури на вашій кухні. Чим тепліше у вас, тим швидше піде процес. У мене пройшло 2,5 години, тісто чудово підросло, духовку я вже розігрів до 240 градусів, відправляю хліб в духовку на 20 хвилин з парою. Після чого знижую температуру до 200 градусів, прибираю пару і випікаю так ще 20 хвилин. Але ви вже орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Буває так, що цифри на табло і реальна температура всередині не збігаються, а це напряму впливає на якість хліба. Тому дуже рекомендую перевірити свою духовку на точність термометром. Пам'ятайте, що житньому хлібу потрібно дати охолонути мінімум 5 годин, а краще залишити на всю ніч, щоб м'якуш повністю стабілізувався, і от тоді можна пробувати. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.